У вас теж забрали море? Не страшно. У нас для вас суперкласний варіант. Круїз 9 вал. Дякую. Щоправда, вам треба буде потерпіти дуже стрьомного подорожнього, але знайомство з селебритіс, бар, all-inclusive, багато морів і неймовірна кількість води. І починаємо з мису доброї надії та удачі, а точніше з Феодосії. Іноді в житті достатньо одного маленького шансу, щоб все склалось як треба. І такий шанс був у Ванеси Айвазяна, а точніше Івана Айвазовського. Аквамен Маріністики. Його батьки, вірменські крамарі, переселилися з Галичини у Феодосію у 1814 році, де і народився Іван. Родину наздогнала криза після епідемії чуми, тому маленький Іван змушений був працювати баристою. Це з кокосовим молоком? І, можливо, світ ніколи б не дізнався, що в родині росте великий художник, якби він так гордо не демонстрував свій талант. А саме, малював на стінах будинку. Майже як справжній Бенксі. Так Айвазовський пішов по рукам і потрапив до Наталії Наришкіна, яка вибрала йому бюджетне місце в Імператорській академії мистецтв в Петербурзі. Він хапає журавля, тобто горобця за хвіст, і вступає до класу Максима Воробйова, суперкрутого художника того часу. Його перші дві роботи одразу отримують медалі. І його представляють до ще крутішого супермодного французького художника Філіпа Теннера. Уявіть собі анекдот, зустрічається якось вірменин і француз. Перший раунд. Перший раунд за французом. Танер, як Танос, хотів тримати молодого Айвазовського у залізній рукавиці. Але той виривався і причався, як міг. Не хотів бути хлопчиком за викликом. Мішати фарби, а тут ще наче зашморг накинули. Не дозволяють писати свої роботи. Раунд другий. Норовливий Айвазовський виставляє аж 5 власних картин на першій же виставці без дозволу педагога. Критики в захваті. І здається, що цей раунд за містером А. Проте Танер йде в контратаку, використовує брудні методи і біжить і бідкається імператору Миколі І. Імператор довго не розбирається і велить зняти роботи з виставки. Субординація – це тобі не іграшки. За нього вступаються адекватні викладачі. Один із них, Олександр Заур-Вейт, забирає до свого класу. І вже за 2 роки митець отримує велику золоту медаль за картину «Штиль». Приємний бонус до медалі – гаряча путівка «Крим плюс Європа». Альма-матер визнала, що дала йому все, що може дати, хто може дати більше. Хай дає. І випускає молодого човника на 2 роки раніше у бурхливе плавання життя під крики голодних чайок. Цього ж року спалахує перше кохання. Митець закохується в балерину Марію Тальоні. Не закохався у балерин тоді тільки ледащий. Марія старша його на 13 років. Зірка з класичними прабабахами зірковими. Роз'їжджає по театрам, гастролює туди і сюди. І одного разу врізається у Айвазовського. І його напівпритомного везуть додому. Художник втратив свідомість не від удару, хоча можливо, а від того, що його вразила краса власниці екіпажу. Наступного дня йому надсилають якості вибачення, квитки на балетну прем'єру. Про саму Марію говорять, що вона була дуже гарна, бо дуже негарна. А сама ця історія неодноразово ставилася біографами під сумніви. Перед великою подорожжю за кордон Айвазовський проводить 2 роки, займаючись у рідному Криму батальним живописом і навіть бере участь у військових діях на узбережжі Черкесії. Отримавши атестат і особисте дворянство, Айвазовський закрутився у вищих колах поруч з Глінкою та Брюловим. Його навіть знайомлять з самим Пушкіним. Він жив при 3 імператорах, проте жоден його не посадив. Далі його чекає 6-річна подорож за кордон, і він приїжджає до Пітера, до свого другого художника Василя Штернберга, де й знайомиться з самим Тарасом Шевченком. Далі по курсу Рим, Венеція, Париж, Іспанія. Він навіть заїжджає до свого брата, монаха, і залишає у подарунок картину «Хаос створення світу». Таку ж роботу захотів мати і Папа Римський, а Айвазовський намалював її і подарував. Натомість Папа Римський подарував йому медалі. Ще більше медалей, більше медалей, більше медалей, більше!
далі Рейн, Голландія, Париж, Португалія. І з кожної подорожі – картини. Це вам не магнітики привозити на холодильник. Аж раптом – жахливі новини. Корабель, на якому плив Айвазовський, потонув у Біскайській затоці. Ованес. Але Іван вийшов сухим із води. За кілька тижнів туман печалі розвіявся, і живий 27-річний художник повертається назад у Росію. Мабуть, вирішив не бути членом клубу 27. А там подумали і поставили його головним живописцем морського штабу. А коли все йде по маслу, треба подумати, куди пришвартувати свого човника. Не вистачає тільки одного, вірніше, однієї. І тут раптом до нього з піни морської випливає Джулія Грейвс. Або просто Юля! У шлюбі у них народиться 4 доньки. Художник оселяється у Феодосії і відписує Третьякову «Мой дом – Феодосія». Але чому? Чому художник не хоче жити в столиці? Бо Віссаріон Білінський йому радить – тікайте, майстре, звідси, тікайте, вас згублять в держзамовлення. Айвазовський хотів сам бути царем у своєму царстві – Айвадосії. Він береться причісувати свою малу батьківщину. Наступила засуха, і він зробив фонтан у місті і подає воду з власного будинку для всіх. Безкоштовно, майже як гречку, тільки краще. Буде строчити листи в столиці, щоб зробити тут порт, і прокладе залізницю до Джанкоя. А чому б не зробити ще музей з себе? У себе вдома. І зручно, і приємно. Добре ще не заповів себе забальзамованим туди покласти. Знаємо і таких. Коротше, з Феодосією у нього все складається, як у касті – взаємна любов. Натомість його дружина буде терпіти жорстокість, аб'юз, насилля з боку митця. А чому ти не задумувалася об этом? А що ти зробила для того, щоб він тебе не бив? Полізли гади з пучини морської. Не все так гладко в родині Айвазовського. Митцю довго насиділося вдома, проте нечасті роз'їзди стали причиною їх розлучення. Статус – все складно. Дружина нижчого походження. Одружилися занадто швидко. І ніхто не очікував від Айвазовського такого кроку. Ось вам і буря, і шторм. Шлюбка подружжя буде триматись на воді 12 років. Їх офіційно розлучать, проте навіть тоді митець буде фінансово підтримувати свою сім'ю. Художник завжди працював по пам'яті. В подорожах робив замальовки, а основну роботу – в майстерні. Дивно, так? В його полотнах живе море, яке неможливо внести з собою в тісну майстерню. Та придивіться пильніше, його море – це гра. Його море – це казка та притча. Воно не справжнє. Воно – море Айвазовського, яке народилось з його продуманої техніки, безсумнівного таланту та неймовірної працьовитості. У 1850 році художник покаже світу 9-й вал. 8-й! 9-й! За повір'ям, 9-й вал – найсильніша хвиля під час шторму. Придивіться уважно на полотно майстра. Бачите, на мачті він залишив власний автограф. Що символічно мачта у формі хреста, бо треба, щоб подобалося царю-батюшки. Айвазовський взагалі не дуже сильно цікавився політикою і заради комерційних інтересів міг поступитися власними принципами. І так море стало його брендом. За все життя Айвазовський намалював близько 6000 полотен. І так цей конвеєр, забуває, що взагалі-то можна і приїсти з публіці, і над ним починають іронізувати. Ти що, Айвазовський? Яні Айвазовський з'являється оце все. Про нього навіть пліткують, що він використовує власних учнів як рабів, а сам тільки ставить підпис на їхніх полотнах. Хоча те, що учні допомагали своєму майстрові, була нормальна практика. Не гарячкуйте. Для сучасників Айвазовський був щось типу Майкла Бея. Все горить, підривається, палає і вже виходить 10-та частина. А зараз сезон прем'єр. Художник побуває на відкритті Суецького каналу і потім знову зустріне нове кохання. Безсоромно на похоронах художник зустрічає молоду, невтішну вдову. Вік коханню, звичайно, не перешкода, та й хто б тоді не пішов за Айвазовського. Якщо вам цікаво, скільки –
37 років. Різниця. Про Анну Бурназян-Саркізову кілька слів, будь ласка. 25 років, брюнетка, розумом не блищить. Любить чоловіка покірно. Після його смерті житиме як черниця. Не відро, просто черниця. Він навіть кілька разів її малював. Вийшло так собі. Порівняйте. Це він ще руки не малював. Життя бурлить, а у вас все хвилі, попса, блиск салонів, ви ще й медалями обвішалися, а вони вас, дорогеньке, тягнуть на дно. Все.